Друзі, вітаю! У мене для вас гарні новини. Візовий центр Канади в місті Київ, в Україні, відповідно, починає свою роботу. А саме відновлює, точніше, свою роботу з 29 травня 2023 року, відповідно. Коли ви заходите на офіційний портал візового центру Канади, на якому ми зараз з вами і знаходимось, це візовий центр саме Києва, відповідно. Тут одразу йде повідомлення, що візовий центр Канади в місті Київ змінив місце розташування і відновлює свою роботу з 29 травня. Записатися на прийом для здачі біометричних даних за новою адресою можна, починаючи з 23 травня, тобто з сьогоднішнього дня. Для отримання інформації про поточні обмеження, сервісні обмеження, взагалі детальну інформацію натисніть тут. Тож давайте натиснемо і подивимось, що за інформація там міститься. Отож, тут є інформація про те, що у зв'язку з високим попитом на послугу візових центрів Канади в Україні заявники повинні будуть записуватись на здачу через пошту. Ось отут є пошта. Система онлайн-запису на прийом буде недоступна до подальшого повідомлення. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, натисніть тут. Дивіться, стосовно того, як записатися через електронну пошту, на каналі було відео, там, де ми детально розглядали з вами, які дані потрібно вказати в листі, щоб точно все всіх одразу записало. Я залишу посилання на це відео в описі до цього відео. І у вас точно з цим не буде проблем. Проте, пам'ятайте про те, що якщо ви записуєтесь через електронну пошту, проте варіантів інших немає, якщо ви хочете здавати в Києві, та і у Львові також, як ви знаєте, якщо дивилися минулі відео, декілька днів минулого тижня ми їздили з моїми друзями з Києва у Львів і здавали вони там біометрію. Там також можна записатися було лише через пошту відповідно. Друзі, дивіться, що я знайшла. Вам навіть тепер не потрібно буде дивитися інше відео. Сумнівалася, що в мене є збережене це фото, але, як ви бачите, є. Тож, це фото допоможе вам повністю записатися до візового центру і у Львові, і у Києві. Пошта одна. Далі ви пишете «Записатися на прийом біометричних даних». Далі, відповідно, вказуєте дані, але в темі листа тепер додайте, що записатися на прийом біометричних даних саме у Львові. Бо коли працював один, відповідно, в Україні, то було зрозуміло, куди ви хочете записатися. Зараз не зовсім. Тож вказуйте в темі листа записатися на прийом біометричних даних у Києві. Далі, дані в листі. На кожну людину вказуються окремо, проте в одному листі ви можете записати одразу декількох людей. І саме в такому випадку є вірогідність того, що вас запишуть в один день і на один час. Тож, ми вказуємо прізвище, вказуємо ім'я, відповідно, далі вказуємо дату народження в форматі рік, місяць, день, далі ваш номер в особистому кабінеті, номер телефону, емейл. І у додатку вкладаєте файл, який називається Biometric Collection Letter. Він в особистому вашому кабінеті. І ми повертаємось до офіційного сайту, подивимось, яка інформація там міститься ще. Далі тут інформація, яка не зрозуміла, навіщо нам у зв'язку з нинішньою ситуацією в Україні деякі візові центри працюють у більшому обсязі, ніж зазвичай. А можливо, це, знаєте, стосується, коли записують на суботу або неділю. У Львові також офіційний графік роботи з понеділка по п'ятницю. Тут, до речі, нижче вказаний графік роботи з 8.30 до 17.00 з понеділка по п'ятницю. У Львові візовий центр також працює за цим часом, проте записував людей в суботу, відповідно, приймав їх також в суботу. Також є тут інформація, зверніть увагу, якщо ви не можете записатися на прийом, а саме в цей візовий, ви можете звернутися до будь-якого іншого візового центру за посиланням. Ну, взагалі-то це логічно. Ну, окей. Далі, будь ласка, здійснюйте запис для здачі біометричних даних тільки один раз, тобто не варто писати 10 повідомлень на пошту. Якщо ми говоримо про Львів, то зараз протягом 1-2-3 днів надходить лист з датою запису. Дату запису не можна обирати, якщо ви записуєтесь через пошту відповідно. Також тут є інформація, яку часто запитують, і стосовно Львову також. Якщо ви не можете з'явитися на прийом або бажаєте
бажаєте призначити прийом в іншому місті, скасуйте свій попередній прийом якомога швидше. У листі, який вам надходить, є в теорії, є кнопка «Відмінити запис», проте на практиці найчастіше вона не працює. Тож, якщо ви вирішите не їхати, або вам не буде підходити той час, то вам потрібно буде також писати лист на пошту, яка тут вказана. Для того, щоб співробітники візового могли відмінити ваш запис і на цю дату міг записатися хтось інший. Далі інформація, яка нам тут важлива, це покрокова інструкція. Тут є покрокова інструкція стосовно біометрії і покрокова інструкція стосовно подачі паспорту. Зараз нас цікавить біометрія. Нам потрібно мати лист з інструкціями щодо здачі біометричних даних, підтвердження запису на прийом і письмова згода візового центру, підписана кожним заявником. Розповідаю, де що взяти. Лист з інструкціями – це Biometric Collection Letter. Цей файл знаходиться в вашому особистому кабінеті на порталі, де ви заповнювали велику аплікацію. Вам потрібно його роздрукувати. Далі підтвердження запису на прийом. Після того, як вам з пошти прийде відповідь, на коли вас записали, у вас в додатку буде файл. Вам потрібно його роздрукувати, і в цьому файлі міститься це лист запису, дата і час вашого запису відповідно. Далі письмова згода візового центру, підписана кожним заявником, також міститься в цьому файлі, який прийде вам на електронну пошту. Там нічого немає складного в заповненні, ця форма українською мовою, і вона інтуїтивно зрозуміла. Проте звертаю вашу увагу на те, що є поля, які потрібно в цій формі згоди заповнити друкованими літерами, тож заповнюйте відповідно друкованими літерами. І також вам ще знадобиться, тут немає інформації стосовно цього, ваш паспорт. Принаймні у Львові його дивилися. Далі тут міститься інформація стосовно покрокової інструкції на подачу паспорта. А саме про те, що вона неможлива в Києві. Наразі подача паспортів можлива за межами України. Послуга доступна кур'єрською службою, поштою. Тут інформація детальніша про це відео не на цю тему. Якщо вам буде цікаво, то напишіть в коментарях. Я зніму окреме відео про те, як зараз можна відправити паспорти і як мої друзі будуть це робити в найближчий час, відповідно, коли їм прийде вже після вони здали біометрію і прийде запит на паспорт. Зараз цей процес відбувається набагато швидше, ніж коли здавала я рік тому, і я чекала після біометрії в Варшаві 3,5 місяці на запит паспорту. Зараз в середньому чекають від 2 тижнів до 1,5-2 місяців. Але найчастіше це декілька тижнів. І також тут міститься інформація стосовно того, що потрібно, коли ви будете відправляти. Отож, підсумуємо. Візовий центр починає роботу з 29 травня по графіку з 8.30 до 17.00 з понеділка по п'ятницю. Запис обов'язковий, записуватися можна через пошту, лише онлайн-запису немає. І обирати дату та час запису, коли ви записуєтесь через пошту, неможливо, якщо ви хочете здавати саме у Києві. Я думаю, що зараз якраз Львівський візовий центр розвантажиться, і там буде можливість обирати дати та час через онлайн-запис. Більше ніякої інформації немає, але я думаю, що тут по цій інформації все зрозуміло. Посилання на цю сторінку я також залишу в описі до цього відео. Тож, вітаю всіх, хто не встиг з'їздити до Львову або до інших країн, якщо ви могли виїхати, і все ж таки вам пощастило здавати біометрію саме в Києві. Тож, бажаю вам, аби вам пощастило записатися на зручний для вас час та дату, і до зустрічі в наступних відео.